Олександр Дорошенко виборов друге місце на чемпіонаті світу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. Має звання заслуженого майстра спорту України з легкої атлетики, а нині активно готується до участі у 15-тих літніх паралімпійських іграх, які відбудуться у вересні в Рио-де-Жанейро. Спілкувалася зі спортсменом Олена Нечитайло. Сила духу та віра в себе. Під таким гаслом живе талановитий спортсмен Олександр Дорошенко. За 30-річну спортивну кар'єру паралімпієць завоював більше десятка золотих медалях на вітчизняних та міжнародних стартах. Один із останніх його здобутків – чемпіонство у штовханні ядра на світовій першості. За успіхом лугансько-черкаського атлета стоїть титанічна робота і нелегка доля. Я працюю над тим, що мені треба готуватися, мені треба такі результати, щоб виступити. На цих змаганнях, де відбудеться, з 7 по 26 число сентября, і треба достойно приїхати з медаллю і так далі. Наразі Олександр має щодня по 2 тренування. Вранці, наприклад, відпрацьовує метання диску, спису та штовхання ядра. Під час вечірнього тренування займається штангою. Також спортсмен невпинно працює над загальною фізичною формою. Не шкодуючи сил та нервів, Олександр йде до своєї мрії та мрії свого тренера. Наразі їхня спільна мета – медалі паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Над удосконаленням техніки і в совершенстві фізичних даних. Ще потрібно працювати дуже багато. Не завжди все виходить, але він цілеспрямована людина. Я вірю, що він досягне тої мети, яку ми поставили. Довгократний прогноз – неблагодарна дія. Це показав нам чемпіонат Європи з футболу. То від кого чекають, то чекають більше. Я говорю, ті пакують валізи, їдуть додому. А слабші, як і ніхто не думав, вони стають. На Олімпійських іграх слабких немає, слабких немає. Стукай у замкнені двері та йди вперед із вірою у себе. Так Олександр крокує до своєї перемоги. Сьогодні головна мрія – медаль у Ріо. Я можу і вірю, я вірю прежде всього в себе. І хочу вірити в себе. Я завжди говорю, вір в себе, іди до нього і ставай непереможним. Це мій девіз, тому що треба реалізовувати себе і показувати, що ти не паралімпієць, а ти здоровий. Що ти сьогодні прийшов в САТО, ну ти не должен чувствувати себе інвалідом. Ти, якщо щось там случилось на фоні цього, візьми, войди в наш спорт, ну преодолі і скажи, що ти не в САТО прийшов. Ти такий же самий на рівні чоловік, як і паралімпієць, і здоровий. Ще на Олександра очікує тренувальний збір. У Польщі він проведе 15 днів, потім поїде до Києва у Конча-Заспу. І вже зі столиці у вересні Олександр разом з усіма спортсменами української збірної поїде до Бразилії. Олена Нечитайло, Максим Дробіного, Черкаська служба новин.